мене самокет зложив. Спідометр поставив таке. Зацькував його. Що саме головне, тут акумулятор на 60 ампер, 60 вольт. На 200 кілометрів хватає. І колеса поміняв тут. У ньому бачу, що ви теж на самокаті. Що вас ця тема цікавить. Ось. Тут понаставлю. Такого колеса то взагалі от. Огромніше. На 6. 130 на 90 на 6. От. Така від скутера стоїть. Вічна резина, як я її називаю. Вже 5000 накатав на цій резині, вона як нова. Такий апаратець.